150 тисяч випадків коронавірусу виявили на Сумщині з початку пандемії. За минулу добу додалося понад 1300 нових хворих, померли дев'ятеро осіб. В обласному центрі на лікуванні перебувають 9,5 тисяч мешканців. Темпи захворюваності зростають по всій Україні, тому МОЗ розширило перелік професій, які підлягають обов'язковій вакцинації. Відтепер медики, працівники лікарень, органів місцевого самоврядування та комунальних установ не зможуть потрапити на роботу без щеплення. Це не стосується тих, хто має абсолютні протипокази до вакцинації, натомість усіх інших відсторонять від роботи без збереження зарплати. На сьогодні понад 400 тисяч жителів Сумщини пройшли повний курс вакцинації за минулу добу щепилися більше півтори тисячі мешканців.